Доброї ночі, це патрульна поліція Луцька. Відкрити, будь ласка. Я знаю кодекс, я знаю конституцію. Я нічого не порушую, ви щось до мене маєте. Щоб поміняти якусь країну, реформу, треба просто поміняти людей. Стара, ти не знімай, а ти що гониш? Оп, цюка, знімай. Цюка. Пасажири не постраждали. Поліція, яка пройшла реформу і, можливо, якось там щось неправильно сталося, то там, можливо, такі нюанси. Ну, нова поліція, яка прийшла сюди, ми щось міняємо і міняємо на краще. Ніяких хабарів ніхто цього не бере. І, шановні громадяни, старайтеся, не старайтеся, а не пропонуйте, будь ласка, взяти. Будемо дані випадки повністю виявляти та будемо відносно вас порушувати кримінальні справи. Ну, не ми, а будемо матеріали збирати та направляти, щоб порушили відносно вас кримінальні справи. На даний час такі вже випадки були, справи направлені. Тобто ми так само все фіксуємо, все передаємо. Давайте, пустіть йому, що зараз буде. Зараз? Андрій, все пояснити, кидати не будемо. Все. То ви з ним поговоріть нормально. Громадянин в стані алкогольного сп'яніння керував транспортним засобом. На законну вимогу працівника поліції вийти з авто і відчинити двері відмовився. Що саме? Що помаленьке? Людина п'яна за рулем. Про що ви помаленьку говорити? Це зафіксовано. Зачекайте, давайте ми це виключимо. Той, що посередині знаходиться, той зафіксовано. Це не зручно протисадити. Ось він посередині, він приліз сюди. З переднього сидіння, він ноги зіткає. Значить так, даємо хвилину. Якщо вони не виходять, то розбиваємо. Я вам сказав, я не напозарю, що з вами торгуватися. Я чекаю, вже ми з ними, знаєте, скільки спілкуємося. Давайте, кажіть, та виходять з авто. Я вам клянуся, що вони вийдуть, що все буде добре. Спілкуйтесь. Ви не з нами спілкуйтесь з ними. Я не що вона не прийти, я вибігла 3 секунди. Спілкуйтеся вже з ними. Ви тянете час? Ви зустріли її. Ви зговорили по телефону і тянете час, щоб ще хтось приїхав чи що? Щоб далі осложнити ситуацію. Або ви сідаєте в автомобіль і розмовляєте. Або нема сенсу в нашій розмові, будемо діяти по-поліцейськи. Я знаю, що поліцейські, ви модні хлопці і зараз всі ці. І знаю половину ваших поліцейських. І половину, як ви на роботу строїлися. Дивіться, будь ласка. Повторюю 3 рази. Добре. Представляюсь. Командир батальйону патрульної поліції міста Луцька. Я їх попередив про нас. Я попереджаю про те, що я тричі попереджаю їм вийти з автомобіля. Зараз я вам скажу. Виходьте з авто. Я скажу, що я завжди поговорю. Виходьте з авто, я сказав. Зараз перемовимося, виговоримо. Відкривайте дивок. Витягую з машини. Витягую з машини. Домовився по-людськи. Витягую другу. Питагову. Ну, питагову. Ну все, виходь. Давай сам. Відкривай. В якому сумку? Транспортний засіб забираємо на евакуатор. Згідно кодексу України про адміністративні правопорушення. Для чого? Дайте живіть на вулицю. Дайте хоч трішечки кушати. Що ви ж такий злосний хуліган зробили? Дайте встану. Зв'язного хулігана. Ви злочинець, ви керували транспортним засобом в алкогольному сп'янінні. Так, бачили. Покажіть на відео. Покажіть мені це. Це зафіксовано на відеокамеру. Блядь, сраку, бачу вас зафіксовано, блядь. Хуйню базарите, блядь, вас всі суди, блядь, буду подавати зразу ж. Під раз, блядь, побили телефони, а ці злодія не зловили навіть. Ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння, розумієте чи ні? Я на цунамі зумію. Ви себе агресивно ведете, поводите зараз даній ситуації. Хто вам побив? До вас нормально спілкуються, з вами нормально спілкуємось, так? А ви вважаєте, що не нормально? Вам повторювали тричі, що ваш... Я не знаю, ви сказали, що це ваш чоловік.
сказав, що ви чоловік. Казали на початку нашого спілкування, що це ваш чоловік. Ні, ви не чуєте чути. Вибачте. Треба не помилятися в своїх свідченнях. Я вам ще раз кажу, ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. Так, в даний момент. Отут зафіксовано. Зараз проїдете в наркодиспансер з нами і все слідуємо, все скажемо. Чому? Тому що ви перебували. Ви? Да. Ви підійшли. Все, і ви підійшли? Так. Ну. Ми не підійшли, ми приїхали, тому що транспортний засіб рухався. Ви відношення до даного автомобіля не маєте, чи маєте? Ні. То що втручається в роботу патрульної поліції? Де ключі ваші? Зніміть! В руці в нього були ключі. В нього в руці. Тут ключі якісь є. У цієї машини ключі. Відійдіть, будь ласка, від мене. Тут нормально. Ні, він в руці тримає. Від вашої машини. Він в руці ключа тримає. Від моєї теж. Вон. Я прошу вас, так ви ж кажете, що ви не керували. Так я не керував. Я з школи вилізу, то я буду. А я ж так віддам, на що там не можна. Не можу, тому що це не робити. Ви сиділи ззаді, ключі ваші були. Не підходьте до ключі. Зафіксовано ж нього. Ти викликав автомобіль? Що? Сам не підходьте до автомобіля. Там документи важливі. Які документи? Ви відносини до цих документів не маєте, все. Катерина, я дружина цього чоловіка. Скажіть мені, будь ласка, що сталося? Розкажіть, щоб ми зараз не поясніть мені, яка причина. Я ж вам кажу, водій керував транспортним засобом в алкогольному сп'янінні. Ви почекайте, ви приїхали, що сталося? Не приїхали, а за ним слідкували. Слідкували. Доганяли. Доганяли його. З моменту, коли він рухався, коли він зупинився. Я його вже шукала. Він стояв. Ну, бачите, погано, я його вже шукала. Я його вже довго шукала. Він стояв. Вам же ж кажуть, що ви думаєте, якщо ви вважаєте, що... Покажіть, будь ласка, відеозапис. Все можете... Все в суді. Його приміти, все в суді. Ні, зараз. Ні, зараз. А зараз зобов'язані вам зараз. Ви повинні... Докази. Ні, почекайте. Ви маєте дати якісь... Що ви як бандити взагалі поламали руки? 30-го кодексу України про адміністративні правопорушення і 185-та. Ну що ми говоримо? Ви мені взяли бандити, руки поламали. Ви злочинець. Ви злочинець, ви керували транспортним засобом в алкогольному сп'янінні. Це брехня, я не керував. Не я був даже... Тихо будь, закрий рот. Тихо будь. Ні, почекайте, будь ласка. Що чекати? Скажіть, що чекати? Я знаю кодекс, я знаю конституцію. Ну то кажіть, що ви знаєте. Будь ласка, мужчини, причина зупинки, перше, якщо він рухався, давайте докази. Які докази? Ні, ні, ні. Давайте, будь ласка, не перешіть, я не рухав. Скажіть, він рухав. Не чіпайте мені руками. Шановні, дідіть, будь ласка, від нього. Я не сиди перешкоджаю. Перешкоджаєте, перешкоджаєте. Дідь, тепер так, згідно статті 268 кодексу України. 268. Причина зупинки. Почекайте. Відео. 264 причина зупинки. Так, причина зупинки. Тепер послухайте мене. Згідно статті 268, так? 268. Про особу, яка послухайте, ви ж мене докази. Протокол складається тоді, коли є докази. 268. Ви ж мене не слухаєте. Ви мене послухаєте, добре? Слухаю. Згідно статті 268, ви маєте право знайомитись з матеріалом. І то не ви, а особа, яка притягає до відповідальності. Маєте право. На даний момент ми не маємо технічної можливості показати вам докази. Чому? Вони будуть надані в суді. Ви повинні, ні, при складенні протоколу. Відкривайте кодекс. Добре, я вам зараз принесу кодекс, і що ви скажете, що я повинен? Шановні, давайте. Ви просили мене про причину зупинки. Я вам кажу, свідомі громадяни повідомили, що автомобіль такий-то, може водій його може перебувати в стані алкогольного сп'яніння. Коли його зупинили, коли транспортний засіб рухався, його зупинили. Він рухався. Особа, яка притягається до адмінвідповідальності. Тобто коли? Так. Зараз, в даний момент. Вона ще не притягається. Це складається протокол. Притягатися вона буде в суді. Ні. Притягатися в суді. Знаєте, що таке притягнення до відповідальності? Протокол про адміністративне, про складення про адміністративне. Це фіксація правопорушення. Притягатися вона буде в суді. Покажіть мені протокол. Покажіть мені протокол. А тоді везіть. Ви розумієте, ви зараз взагалі його крадете. Так, ви крадаєте, так. Ви маєте право написати на нас карму. Ну так і буде. Ну якщо так і буде. Далі, протокол складаємо. Так, складаємо. Далі. Взагалі, до хіра він відкрив машину? Вони заходили по-рішому. Поступово не чесно, хлопці. Як вони відкривали? На хрена, йому сказали, не відкриваємо машину. А, то ви ще й закликали його вчиняти здійснення непокору. Це все записано на відео. Якщо хочете з чоловіком поспілкуватися, направляйтесь в Луцький відділок поліції. Все. А чому? А де свідки якісь мають бути? Ні одного свідка немає затримання його. Я їду, вже пізно замітив провід. Тобто провід лежав на дорозі? Вже провід на провід лежав. Я не зрозумів, я думав, проїду, але мені раз чую щось не то, і мені
раз чую, посипалось стекло і убирвало он, полоску. А скільки було людей в маршрутці? Не постраждали люди? Ні, люди нічого не постраждали, просто зникали, то тут людей не було. Тут людей не було, а воно стекло посипалось туди в салон. Дріт в салон не попав. Ні. Просто зачепив скло. Просто дріт натягнув тут полоску цю алюмінієву і убирвав. Нам поступив виклик на лінію 102. Диспетчер повідомив, що обірвалась лінія електропередач, яка знаходиться під струмом. Приїхавши на місце події, ми побачили декілька транспортних засобів. Один з водіїв поставив знак аварійної зупинки. Побачили, що звисає лінія електропередач. Ну, струм, як такого, вже не бачили, можливо, відключили. Не знаю. Внаслідок обриву лінії електропередач для руху тролейбусів було пошкоджено 3 автомобілі. 2 автомобілі – це були пасажирські, приватні. Один автомобіль – це маршрутне таксі номер 12. В ньому знаходились пасажири. Внаслідок обриву також в маршрутному таксі було вибито переднє скло. Пасажири не постраждали, бо вони якраз не перебували, там не сиділи. Склали схему ДТП, поміряли все. Ну, в подальшому будемо направляти всі матеріали на суд, з'ясовувати обставини, чому саме обірвалася лінія електропередач, чи по вині диспетчерів цих працівників депо, чи, можливо, якийсь автомобіль проїжджав, просто їх зацепив і їх обірвав. Я 5 років відсидів. 5 років відсидів, 22 років. 17. 10 лютого вийшов. А, запаси виїзд. Ой, сьогодні лише таки не знав. Вбив і з'їв. Вбив і з'їв? Що, не може їсти? Звісно. Що ти так любиш? Попросив? Менше знаєш, лучше спиш, знаєш? І така послуга. Я так хорошо сплю. А що, там краще, як тут, чи що? Що? Там краще, як тут? А що, ти думаєш, я буду сидіти? Я не знаю, чи ти. Ну, рано ну, чи ти питала, ну ж ти знаєш. Рано чи пізно будеш. Що давайте мене будіть домой, ну, я йду спати і все. Серйозно? Бо я вже задумався сидіти. Стара, ти не знімай, нахуй, ти що гониш? Или що, ну? Я й. Не ругайся. Пожди мене, давай пишись, я поправлю. Дай розчоску, старшина, нахуй, блядь, ніхуя не бачу. Все, не прикольно, нахуй? Я не хочу курить. А є хапануть? Есть, хочешь курить? Давай пятку. Там на поля машина. Да, давай. Идем. Ну я боюсь, я лежу. Ты, короче, гонишь, ну чё? Я? Я всю дорогу такий. А чё такие высады? А что, мне плакать? Ну я ж не знаю. Я что, ты перший день думаешь? Что, багато сюда ходил раз? Я тут старина, нахуй, спадай в любой кабинет, я тут раз був. Скай, кравчик, иди нахуй сюда, ты же заебал, нахуй. А ти тільки ду в трубочку чи після теж? Можу і писати, бо хоч там тут на тому краєчку. Я ж тебе питаю, як нормально. Тільки ду. Складно. А ж ти вже писати нахуй, ти мову тому, а писати нахуй. Коротше, ну нахуй, кажу, не з'єби, нахуй, дай я посуду. Слиш, свали, дай я посуду. Снимай, ти ти світі. Я стараюся вищим бути трохи цього всього. У мене, в принципі, нормально все з самооцінкою, і те, що там мене ображають, мені говорять, ну воно якось сприймається дуже несерйозно. Коли людина сидить на порваних штанах, перегаз з рота, вона не може забезпечити не собі життя, недостойне проживання, і ще й заважає іншим нормально жити. Ну, слухати всерйоз цю людину і образи сприймати, це вже як мінімум для себе принизливо. Можна слухати, але там не варто серйозно сприймати. Вони можуть говорити там будь-що, погрожувати, там, обзивати, матюкати. Це просто розмежовувати рівень життя. Людина, яка себе поважає, яка живе нормально, вона ніколи не буде дозволяти собі ображати когось іншого. Для чого їй це потрібно? Вона і так самоутвердилась, в неї є якась самооцінка нормальна, самоповага. Не потрібно нікого обзивати, нікого принижувати для цього, щоб самоствердитися. І навпаки, люди, які не можуть дотягнути цього рівня, вони ну, просто на своєму нижчому рівні вони стараються якимось негативом задавити, якось провокувати. Ну. Але не потрібно цього опускатися просто. Трошки бути вищим в цьому. Повідомляю українською мовою. До нас надійшло звернення. Що даним транспортним засобом водій керує останнім алкогольним сп'янінням. Коли до нас звертаються громадяни, ми зобов'язані перевіряти дану інформацію.
Вот это сейчас ВК начнем заливать, да? Давайте пройдемте. Давайте. На, будь ласка, ну я знаю, якби ще не законодавство, Конституцію України, скажіть, будь ласка, ви дивіться, бачите, ребята ходять в стані алкогольного сп'яніння і порушують громадський порядок. Шановні, як вас величати? Я припаркувався на стоянці за вимогою своєю, і до мене підійшло два ваших колеги, і щось мені, доказує. Як вас величати? Ваша фамілія, ім'я, по батькові. Прізвище моє – вихованець Олег Ігорович. Казати посвідчення. Нам надійшло орієнтування, що громадяни звернулися на колл-центр на 102 і повідомили про те, що по проспекту Волі рухається автомобіль «Таврія» і водій автомобіля перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Якби саме наш екіпаж виявив даний автомобіль, ми почали рухатися за ним, включили червоні проблискові маячки, також звукові сигнали подавали для того, щоб автомобіль зупинився. Він якби робив спробу зупинятись, тому що він включав сигнали правого повороту, але напевно щось собі роздумував, продовжував далі рух і зупинився біля сіті-парку на Волі 49А. Тоді вийшов з автомобіля, ми зупинились за ним, вийшов з автомобіля, закурив сигарету і почав просто спокійно рухатися, роблячи вигляд, що він не бачив, що ми його зупиняли, а просто прогулюється. Фонна вимога працівника поліції. Під час зупинки даного транспортного засобу. Пред'явіть, будь ласка, документи на даний транспортний засіб. У вас документів на даний транспортний засіб немає. Давайтесь, составляємо. Значить так, дивіться, якщо у вас документів немає на даний транспортний засіб, у вас буде складена постанова, що ви на вимогу працівника поліції не пред'явили документів. Також буде на вас складена стаття 130, якщо ви. Ви будете приходити на автотестер на стан? Давайте ми зараз все запишемо. Будете чи не будете? Все записано. Я викликаю евакуатор. Є у вас документи чи немає? Звісно, є. Передивіть, будь ласка. Посвідчення водія, будь ласка. Посвідчення водія, будь ласка. І так, щоб я їх не записав. Я на камеру нічого подати. Слухайте, він мене напрягає. Свідчення бояр, будь ласка. Хочете поробити, давайте поробити. Ви будете тепер подальше, ви будете проходити експертизу на стан сп'яніння? Ви будете проходити експертизу на стан сп'яніння? Я стояв тут. Ви будете проходити на експертизу на сп'яніння, щоб ви дали дані транспортний засіб? Дозвольте, я прочитаю. Ні, я не ознайомився. Дозвольте. Патрульна поліція, вихованець Олег Ігорович, правильно? Так. Пред'являє порушення в тому, що громадянин України керував транспортним засобом. Ваші слова. Правильно. Підозри на те, що він керував транспортним засобом. Назвіться, будь ласка, щоб всі чули. Отлично. Можете закінчити вашу зйомку. Чому? Ви назвіться, будь ласка. Це порушення. Те, що, я вам зараз документи показав на машину. Показав документи, водійське посвідчення. Зараз водійське посвідчення водія буде вилучено. У зв'язку з тим, що відмовляється від прохожності експертизи на стан сп'яніння. Ребята, ви не знаєте закон просто. Ви зі мною помиляєте? У вас немає права вилучення водійського транспорту. Звісно. Ви будете проходити експертизу на стан сп'яніння? Чи не будете? Ви зараз мені сказали, що ви складете протокол на те, що я керував транспортним засобом. Свідчення водія, будь ласка, покажіть. Я ж вам пред'явив зараз. Зараз воно буде вилучено згідно статті 130. Я вам зараз пред'явив. Тимчасовий. Зараз вам ще раз це пред'явив. Так, пред'явіть, будь ласка. Передайте поліцейському, зараз буде складний протокол. Ні, в руки давати нічого не взяв. Передайте, будь ласка, посвідчення водія. Зараз він буде виписаний. Зараз я вам покажу адміністративний протокол. Ви будете проходити судову експертизу на стан сп'яніння? Чи через алкоцентр? Ходіть сюди. Ви будете проходити чи ні? А ви до мене підійшли? Ви до мене підійшли, коли я знаходився ось і пред'явили мені щось. До нас звернувся громадянин, який стверджував, що ви керуєте даним транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Після чого, коли ви зупинилися, до вас відійшли працівники поліції, запиталися, чи ви подивили посвідчення водія та документи даних транспортних засобів. Ви
ви в моїй присутності так само показали. У зв'язку з тим, я вас прошу, передайте посвідчення водія, іначе на вас буде стан шерф. Складаємо акт, подавайте, передайте посвідчення водія. Я вам показав, що зафіксував. На вимогу працівника поліції, прошу передати мені посвідчення водія, іначе... Я ви зафіксували. Я нічого не порушую, ви щось до мене маєте. Я, наприклад, така людина, тобто я не стараюся спочатку якусь фізичну там силу чи ще щось. Я краще її 100 разів, ну не 100 разів, а разів 15-20 повторю, поясню їй, наприклад, ситуацію, щоб виключити дане, наприклад, там насильство чи ще щось, щоб, наприклад, там не засовувати заходи фізичного впливу. Ну, стараюся їй пояснити. Як правило, процентів 60-70, що доходить, ну, якщо повний, вибачте, неадекват, ну, там обкурені такі є, ну, або такі, щоб досить сильно перепили. Ну, якщо людині не доходить, ну, це вже мусово, обов'язково, ну, наприклад, якось припинити їхні протиправні діяння. Людей зараз от прозвісно з тим, що я не можу тут на вас скласти адміністративний протокол. От іменно, Конституція України, ребята, дружі! Ви будете зараз затримані та доставлені в місцевість для складання дисциплінарного протоколу. Я щось порушив, я... Оп, Ксюха, знімай, Ксюха. Оп, поламали, пацана. За що? Пацан стояв на дорозі. Просто стояв пацан на дорозі, оділи наручники. Я бачив сам лічно. Класно. Сам лічно я бачив. Підписуйся, красава, молоток. Ви тобі красава. Значить так, ви офіційно затримані в 1:40. У нас є 3 години. Його поведінка була такою, що не дала нам можливості на місці скласти всі адмінматеріали. Ми доставили його спочатку у Волинський обласний наркодиспансер для визначення стану сп'яніння, де він відмовився спочатку в присутності свідків. Після цього було доставлено у Луцький відділок поліції, де було складено всі адмінматеріали по даній справі, зачитано його права на місці та у Луцькому відділку поліції, ознайомили його з матеріалами. Він ознайомився, але підписувати будь-які документи відмовився. Ну, закінчив школу в Іванича, школу-гімназію. Після цього поступив у Львівський державний університет внутрішніх справ, який закінчив у 2009 році. Після цього пішов працювати оперуповноваженим карного розшуку до себе в район Іваничівський, де пропрацював 3 роки. Після цього знову ж поступив в магістратуру в Київ. Також після закінчення пішов працювати в Лукачинський район працівником кримінальної міліції справах дітей. Після закінчення, де пропрацював теж певний період часу, потім перевівся до себе додому, бо вже одружився, маю дитину. Дочку. Після цього почалося АТО. Коли почалося АТО, я вирішив поїхати туди, ну, так як захистити свою державу. Про це, що я туди поїхав, ніхто з моїх близьких взагалі не знав. Ну, не хотів, щоб вони хвилювалися. Повідомив просто, що їду у відрядження. Коли вже повертався з Таміці, то вже повідомив батьків, ну, що повертаюся з зони АТО. Ну, досить різні враження були. Коли повернувся, вирішив звільнитися з правоохоронних органів. Однак тут був набір в поліцію, все ж таки подав свою заявку, ну і пройшов в поліцію. Час, коли я працював в правоохоронних органах в старій системі і на даний час в поліції, досить сильне в мене враження помінялося, зокрема від людей. Тобто досить велика віра в людей є. І коли якась ситуація стається надзвичайна, громадяни допомагають. Тобто як допомагають, там надають інформацію, так само допомагають і злочинці, тих грабіжників, тих, ну, тут, тих алкоголіків, іншого слова не підберу, бо всі практично випадки, там дрібне хуліганство, там, тобто виражаються нецензурною лайкою, ті алкоголіки, ті бомжі, все це спричиняють чисто спиртне. Тобто за мій період праці, як на інших посадах, коли я працював в міліції, так само зараз в поліції, тобто всі випадки, все йде від горілки.
у мене тільки одне прохання до всіх громадян, що вживайте, вживайте в міру. Я закінчив Луцький університет розвитку людини, фізичної реабілітації, потім Майдан. Так, брали участь. Там трошки це не дуже гарно закінчилося, 20 лютого, правда, розстріли і так далі. Друг загинув тоді. І після того АТО, так само приїхали. Тоді ще був правий сектор в Луцьку. В складі правого сектора приїхали в АТО, батальйон «Азов». А там вже переводилися підрозділи спочатку там, «Гарпун», потім «Дніпро-1», ну і там далі. І там, в принципі, перебував десь протягом півтора роки до вступу в поліцію вже сюди. Що так вирішив вже, напевно, ну там важко щось поміняти. Я вирішив спробувати, можливо, щось вдома тут в Луцьку, попливати якось на людей. Ну, в принципі, сподівання свої, я не скажу, що вони дуже реалізувалися. Мене, на відміну, коли чогось люди розчарували. Я чомусь думав, що у нас люди в Луцьку набагато порядніші. Але по роботі помічаю, що не зовсім це так. Ну і в принципі нікого не хвилює це вже питання. Тобто там Майдан, АТО, воно все пройшло, все забулося. Хтось жив, хтось помер, всі про все забули, всі живуть своїм життям. Ніби воно ну, не в цій країні відбувається взагалі. Хтось, що знає про АТО, вони більше цим хизуються. Тобто я десь був, комусь щось допомагав, значить мені винні всі, винна держава, там винні люди, все. Хто до того діла не мав, він і зараз, в принципі, так і не має до того діла. Тобто там воно десь там далеко, я собі тут не чіпайте маєте. Ну, я б не сказав би, що місто живе ну, в війні там, чи ще десь країни. Ну, не скажеш по людях, що вони десь перебувають в країні, в якій війна. Тож всі дуже добре там знають про свої права, щось доказують, але ніхто не говорить про свої обов'язки, не хоче нічого робити, щоб поміняти це місто. Всі хочуть там змін, хочуть в європейській державі жити, але не можуть завчитися за 20 років користуватися пішохідним переходом, звичайно. Це просто абсурд нашої держави. Всі чогось хочуть, але ніхто не хоче для цього ж нічого зробити. Коли працював в міліції, це не, тобто досить мале забезпечення було. І практично були такі випадки, що не забезпечили ні паливо, ну, ні транспортними засобами. Якщо були транспортні засоби, десь поламається, то ти не знаєш, як його полагодити. Бували такі випадки, що були такі села, що які реально добратися немає чим, тобто ти своїм транспортним засобом добираєшся. Тут справді щось помінялося, тобто є транспортні засоби. Ну, всі умови, ну, наприклад, наше керівництво поставило нам всі умови, щоб ми виконували всі свої службові обов'язки. Забезпечили транспортними засобами, забезпечили паливом, поставили нормальну роботу. Тобто графік теж досить відповідний. І мені здається, що все це, що обіцяла держава, ну, все це вони виконали. Я, в принципі, розумів, що все швидко так не поміняється. Я собі дав десь так приблизно півроку. Я розумів, якщо за півроку нічого не зміниться, ну, тоді, напевно, я б не лишився на цій роботі. Але ну, мене, що спочатку приємно здивувало, це реально вклали дуже багато зусиль, багато ресурсів в цю реформу. Ну, правда, шкода, що все зараз так трошки судова реформа це все ламає. Але, в принципі, все пішло доволі непогано почалося, дає свої плоди, приносить результати. І я сподіваюся, що воно надалі так і буде. Хоча цих півроку я ще все-таки чекаю. Але я надіюся, що воно виправдає себе все. Не даремно я сюди пішов. Реформі не вистачає одного, щоб провели ще пару реформ відносно суддів і прокуратури. Тобто, коли є такі, наприклад, ситуації, досить безглузді, коли от дрібне хуліганство, тобто якась бійка, коли ми затримуємо тих ну, людей, які це вчиняють, тобто вони, перебуваючи в стані алкогольному, ну, в п'яному стані, ми доставляємо їх в міськвідділ, вони виражаються на цензурну велику повним ходом, ми ну, маємо право їх тримати 3 години, не більше. І коли після цього ми їх відпускаємо, ну, бо більше не можемо їх затримувати, ну, якось би зробили так, як, наприклад, от в Києві чи в інших містах є у нас дежурні судді.
ну, наприклад, в інших містах. Тобто, щоб ми зразу їх доставляли в суд, і щоб суддя, наприклад, виносив їм рішення. Там, наприклад, ну, штраф чи ще можливість. Бо після цього, коли ми на них складаємо протоколи, коли ми їх відпускаємо, нам потрібно їх ще шукати, бувають такі випадки, і знову доставляти до суду. Я скажу, що наші реформи, які, в принципі, в нашій країні, бракує тільки одного. Бракує таких людей, людей честі. Того, що щоб щось змінити, то треба хотіти змінити. Не через гроші, не там, не реформи. Діло взагалі не в реформах, діло в людях. Щоб поміняти якусь країну, реформу, треба просто поміняти людей. Якихось старих на нових. Які б хотіли щось робити для цієї країни, а не для власного інтересу. І зараз просто це, вся в цьому ситуація, вся проблема реформи, що просто людей старої системи відновлюють. Ну, домовляються, як вони це роблять. Нам невідомо, може відомо. Але проблема в тому, що ніхто не хоче міняти країну. Всі працюють на власний інтерес, на інтерес збагачення, а не вистачає от реально людей честі. Та навіть серед простих громадян, просто щоб помінятися, не треба там ніяких нововведень, не треба, можливо, навіть там законів інших. Та просто щоб люди самі усвідомлювали свою проблему, що їм потрібно цього робити, а не просто там нарікали, ходили тільки на когось іншого. Доброї ночі, це патрульна поліція Луцька. Відкрити, будь ласка. Вже пишемо. Вважаєте працювати працівникам преси, розумієте? Справді. Добрий вечір. Поліція міста Луцька, я скажу. Надавно це лицем в руків. З вами трішки, так? Можна зайти? Можна зайти.